Позначення тиці. Н. Непарне складене. Х належить за Н зірочкою. Число Н називається псевдопростим ойдером. За основу Х. Якщо виконується, що саме виконується? Теорема Ойлера? Чи щось інше Ойлера? Критерії Ойлера. Якщо символ Якобі, це вже буде не символ Лежанра, а символ Якобі, тому що N складено. В конвенті X степені N мінус 1 пополам. За модулем n. Якщо повернутися до нашого прикладу з числом n дорівнює 15, то числа 1 і мінус 1 в якості х будуть сюди підходити. Ну, давайте перевіримо. Якщо х дорівнює 1, то вже очевидно, якщо х дорівнює 11, то вже очевидно, що завжди за основою 1 будь-яке непарне число буде псевдопростим Ойлером. А от якщо х дорівнює мінус 1, давайте подивимося. Мінус 1 за основою 15. Що це таке буде? Мінус 1 за основою 3 і мінус 1 за основою 5. Так. Мінус 1 за основою 3 – це двійка. 2, 3, а тут 4, 5. Так, що тут буде виходити? 2 за основою 3 не є квадратичним лишком, так? Не є квадратичним лишком. Значить, це буде мінус 1. 4 є повним квадратом. Тобто тут буде одиниця дорівнює. Ой, я не те написала. Мінус 1 за основою 15. Це 14. Це так, 14. Так, що зміниться чи ні? Все одно 2 за основою 3, 4 за основою 5. Ну так, да, все залишається. Мінус 1. Так. Правильно ви це зробили? 14 за основою 3, а 14 за основою 5. 2, 3, 4, 5. Так. Значить, символ Якобі дорівнює мінус 1, ліва частина мінус 1, обчислимо праву частину. Мінус 1 в степені n мінус 1 на 2, тобто 14 мінус 1 на 2 – це буде 7. За модулем 15 на 2. Степень буде 7, непарна, отже, це буде мінус 1. Тобто знову виконується рівність. Да? У лівій частині мінус 1, у правій частині мінус 1. Тобто мінус 1 сюди теж потрапило. 15. Так. 15. Тобто ми можемо сказати, що число 15 є псевдопростим Ойлера за основами 1 і мінус 1. Так, давайте тепер позначимо Bn. Всі основи, за які число є псевдопростим Ойлера, та запишемо властивість рішення Bn. Дорівнює сигналу x, що нам
Подумайте, як стосовно мінус одиниці. Подумайте, чи виконується це для мінус одиниці. Так. Другий пункт. BM є підгрупою ZM. BM є підгрупою. Тобто, якщо N псевдопросте за двома основами x1, x2, то воно буде псевдопростим за основою x1 помножити на x2. Воно завжди псевдопросте за основою 1. І якщо воно псевдопросте за основою x, то воно буде і псевдопростим за основою x мінус 1. Доводимо самостійно або на практиці, або вдома. Третя властивість. Bn завжди міститься в An. Тобто, якщо деяке число псевдопросте Ойлера за певною основою, то воно обов'язково буде псевдопростим Ферма за цією ж самою основою. Тобто вимога псевдопростоти Ойлера, вона більш сильна, ніж вимога псевдопростоти Ферма. І остання властивість Bn ніколи не співпадає з Zn. На відміну від попереднього означення, там, де в нас були числа Кармайкла, при яких була рівність An і Zn зірочкою, тут уже такого не буде. Bn ніколи не співпадає з Zn зірочкою. Більш того, кількість елементів у Bn не перевищує, ніж кількість елементів Zn зірочкою поділити на. Тобто кількість основ, за якими n може бути псевдопростим Ойлера, воно не просто менше, ніж кількість усіх можливих основ, а як мінімум удвічі менше. Як мінімум удвічі менше. Тобто якщо ми із множини Zn зірочкою випадково вибираємо x, то імовірність вибрати таке x, що n буде псевдопростим Ойлера за цією основою x, не перевищує чого? Одної, другої. Бо там не більше, ніж половина таких x. На відміну від псевдопростих Ферма, для яких існують числа Кармайкла. Аналогів чисел Кармайкла для псевдопростих чисел Ойлера не існує. І оце твердження четверте, воно не дуже тривіальне, ми його зараз з вами будемо доводити. Доведемо ми його, так би мовити, в два етапи. Спочатку ми доведемо лему, яка стверджує ось цю частину. Ми доведемо лему, яка стверджує цю частину. Що якщо n псевдопросте, що якщо n непарне складене, то у множині Zn зірочкою знайдеться принаймні одна основа, за якою n не буде сильно, не буде псевдопростим Ойлером. Це буде така лема. А потім з оцієї леми і оцього другого твердження і теорема Лагранжа з минулого семестру ми отримаємо ось таке співвідношення. І я вас прошу запам'ятати цей спосіб доведення. Він такий же цікавий і універсальний, як ті твердження, як ми доводили там, пам'ятаєте, що характеристика поля є простим числом, що скінчене цілісне кільце є полем і так далі. Теж дуже корисний при ньому доведення. Так, ми формулюємо лему і будемо її доводити. Належить Zn зірочкою, що x не належить до n.
головне конкурентне ікс в степені n плюс 1 на 2 за модулом. Це я просто розписала значення псевдопростоти Ойлера за основою ікс. Ну, будемо доводити. Доведення існування такого ікса, яке не належить в n, буде конструктивним. Ми для кожного типу числа n побудуємо деяке число x і покажемо, що за цією основою не виконується вимога позначення псевдопростоти Ойлера. Ми розглянемо два випадки, два типи числа x, числа n. У першому випадку ми розглянемо такі числа n, які вільні від квадратів. У другому випадку розглянемо такі числа, які діляться хоч на якийсь квадрат. І для кожного типу чисел будуємо таке x, для якого не виконується така конкуренція. Так, доведення. Випадок перший. N дорівнює P1 на P2 і так далі PK. Де P і T різні ось. Як називається таке число? Вільне від квадратів. В ньому, в його розкладі немає ніякого квадрату. Всі прості вільники входять лише у перші степені. Так. І будемо будувати X, яке належить Zn зірочку. Наступним чином. У ось такій мультиплікативній групі P1, P2 і так далі PK, ні, не так. Не так, починаючи з групи. P2, P3 і PK. У оцій групі виберемо деяке S, яке є квадратичним не лишком за оцим модулем. Тобто є в нас деяке, деяке число m, яке є добутком цих чисел. І ми розглянемо за тим зірочкою, вибираємо тут квадратичний не лишком. Виберемо. Нам треба вибрати не просто квадратичний, не лише. Нам треба вибрати не просто квадратичний, не лише, а вибрати таке S, якого символ на кубі дорівнює мінус одиниці. Якого символ на кубі дорівнює мінус одиниці. Так, здається, правильно. Ну, зараз у ході доведення подивимося. Як нам вибрати таке S, щоб символ якобі дорівнював мінус 11? Ну, можна зробити таким чином. За одним модулем, щоб цей символ лежав там в мінус 11, за всіма іншими – одиниці. Або за трьома мінус 11, за всіма іншими – одиниці. І відновити потім число S за китайською теоремою про лишки,
тобто вибираємо частинки S за кожним з цих модулів і відновлюємо за китайською теоремою про лиш. Вибрали таке S. Так. І тепер будуємо число X із N зірочкою. Знову відновлюємо його за китайською теоремою про лишки із таких двох вимог. Відновлюємо X таким чином, що X було конкурентне одиниці за модулем P1 і X конкурентне S за модулем P2 і так далі. Ось така вимога. Чому тоді буде дорівнювати символ Якобі X на N? За властивістю мультиплікативності символу Якобі розкладемо знамена як P1 помножити на все інше і отримаємо добуток символу лежанки X на P1 на символ Якобі X P2 і так далі P2. Конкурентна одиниці за модулем P1, то тут буде одиниця. Тут буде одиниця. Тут буде деякий квадратичний нелишок у такий, у якого символ Якобі, мінус одиниця. І отримаємо тут мінус одиниця. Так. А чому буде порівнювати X у степені n мінус 1 на. Чому буде дорівнювати x у степені n мінус 1 на 2 за модулем n? Чому воно буде конкурентне? Для того, щоб виконувалася вимога критерію Ойлера, нам потрібно, щоб оце було конкурентне мінус 1. Треба, щоб це було конкурентне мінус 1. Тобто нам не потрібно обчислювати, що отут буде. Нам не потрібно обчислювати значення оцього виразу. Єдине, що нам треба показати, що ось цей вираз не дорівнює чому. Чому він не дорівнює? Щоб не виконувався критерій Ойлера. Що він не дорівнює мінус одиниці, але якщо ми кажемо за модулем n, що він не дорівнює n мінус 1. Тобто нам потрібно показати, що x у степені n мінус 1 на 1 за модулем n не дорівнює n мінус 1. Якщо ми оце покажемо, то тоді критерій Ойлера виконуватись не буде, і тоді ми скажемо, що цей самий X, він і є тою основою, яка не належить Bn. Так, давайте подивимось, чому? Чому таке не виконується? Будемо доводити їх супротивнику. Припустимо, що воно виконує. Припустимо, що ота конкуренція виконується, що x у степені n-1 на 2 конкуренція мінус одиниці за модулем n. Що це означає? Що x у степені використаємо тут властивість конгруенції, якась там була друга чи третя, що якщо два числа конгруентні за модулем n, то вони конгруентні за модулем будь-якого дільника числа n. За оцю конгруенцію отримаємо, що x в степені n мінус 1 на 2 конгруентна мінус одиниці
за модулем числа P1. Але коли ми візьмемо отут, приведемо оце все за модулем P1, то що в нас таке x за модулем P1? Це одиниця. X за модулем P1 – це одиниця. Тобто ми отримуємо, що одиниця у степені n-1 на 2 конгруент на мінус одиниці за модулем P1 з оцієї конгруенції. Не може бути конгруент на мінус одиниці ні за яким модулем, хіба за модулем 2. Це не виконується, отже, наше припущення не вірне, отже, оце, оця конгруенція теж не виконується, х у степені n мінус 1 на 2 не конгруент мінус одиниці за модулем n, і отже, n не є псевдопростим Ойлера за основою x. Тобто x не належить до n. Так, які є запитання до формулювання або до доведення у своїй лемі? Точніше, не леми, а цього випадку це тільки частинка леми. Це ми довели наявність елементів zn зірочкою, які не входять до bn у тому випадку, коли число n вільне від квадратів. Які є сюди питання? Немає. Добре, розглянемо другий випадок, коли n ділиться на який-небудь квадрат. Альфа 2 в степені альфа 2
провести з вами. Ну, ми тут вважаємо, що n дорівнює P1 в степені альфа 1, так далі Pk в степені альфа 1. Так. Символ Якобі обчислили. Тепер треба обчислити x в степені n мінус 1 на 2 і подивитись, чи буде воно конгруентне одиниці за модулем t. Розпишемо x. X у нас має вигляд 1 плюс n на p. І це у нас в степені n мінус 1 на 2 дорівнює. Ну, а тепер згадайте, будь ласка, як ми відносимо суму до степені. Згадайте бінома Ньютона. Ми вже це згадували минулого семестру, коли вивчали характеристику кільця. Який в нас буде тут перший доданок? Одиничка в оцій степені, або просто одиничка. Який буде другий доданок? Це із оцього по одному помножити на одиничка в степені оце мінус 1 і помножити на оце у першій степені. Чи виписати біном Ньютона? Ну, я сподіваюся, що не треба. Я вже не впевнена. Так, чи буде одиничка. Далі, це із оцього по одному, це буде просто ось оце. Плюс n мінус 1 на 2. На одиничку в степені на n мінус 1 на 2 і мінус 1 я писати її множником не буду. І на ось оце другий додаток у першій степені. N на 2. Що буде далі? Що буде далі? А далі у нас, дивіться, буде якийсь біноміальний коефіцієнт у наступному доданку, якийсь. Немає значення який, навіть якщо ви його забули. Тут буде якийсь біноміальний коефіцієнт. На одиничку в степені якийсь, а оцей другий доданок уже буде у якій степені? В квадраті. У наступному доданку він буде в кубі, тобто тут буде щось на n на p в квадраті плюс щось на n на p в кубі і так далі. І останнє буде щось на n на p ось у цій степені, але то вже не має значення. Головне, що n на p буде у степені більше рівний 2. І тоді оце n на p в квадраті воно буде ділитись на n. Чому? Тут буде n помножити на n, розділити на p квадрат. У одному n і p квадрат з оцим p квадратом скоротиться, а у наступному і залишиться друге n. Так же саме тут буде n у кубі на p в кубі. У одному n скоротиться p квадрат із оцим p квадратом, у другому n скоротиться p, і у третьому залишиться повністю n. Тобто оця добавочка, яка тут буде, вона буде ділитись на n. Оця добавочка буде ділитись на n. І коли ми візьмемо ліву і праву частину за модулем n, то залишиться у нас ось оце. У тому, що ми записали у останньому виразі, візьмемо ліву і праву частину за модулем n, або краще запишемо її як конгруенцію. І в степені n мінус 1 на 2 конгруентне 1 плюс n мінус 1 на 2 на n на p конгруентне усьому за модулем n. А символ Якобі у нас був одиничка, то нам, власне, треба показати, що оте, що у нас тут, воно не конгруентне одиниці за модулем n. Запишіть під диктовку. Для доведення
достатньо показати, що оцей вираз, не конгруентний одиниці за модулем n. Оцей весь вираз не конгруентний одиниці за модулем n. Ну, дійсно, якщо він все ж таки конгруентний одиниці, якщо один n мінус 1 на n на p конгруентний одиниці за модулем n, що це означає? Це буде означати, що оця добавочка повинна ділитись на n. Це буде означати, що оця добавочка ділиться на n. Тобто, що n мінус 1 на 2p є цілим числом. Це буде означати, що n мінус 1 ділиться на p. Це буде означати, що n мінус 1 ділиться на p. Але що у нас таке p? Звідки в нас p взялося? Це один із дільників числа n. Але n також ділиться на p. n також ділиться на p. Ну, а такого не може бути, оскільки p більше двійки. Щоб n ділилося на p і n мінус 1 ділилося на p. Тоді одиничка ділиться на p, тоді p дорівнює одиниці. Немає значення, чому буде дорівнювати ось оцей вираз. Головне, що він не буде конгруентним одиниці за модулем n. Тобто, x не буде належати bn. Отже, звідси випливає, що x не належить bn. І доведення лемми завершено. Ми показали, що в будь-якому випадку, і в першому, і в другому, знайдеться таке x, яке не належить bn. Так, тепер переходимо до доведення тої теореми, яку я раніше анонсувала. Так, можна витирати праву частину? А за слово треба? Хто говорить, що за слово? Але n також ділиться на p. Тобто x не належить. Не належить bn. Так, дякую. X не належить bn. Так. Що ми зараз говоримо? Що bn не співпадає з n зірочкою. Тобто існує принаймні один елемент, які належать за n зірочкою, а bn не належать. Тепер теорема. Нехай n складене непарне. Тоді bn не перевищує з n зірочкою на n. Як у нас звучить пункт другий властивостей bn? bn є підгрупою. bn є підгрупою Zn зірочкою. Тоді, за теоремою Лагранжа, як співвідноситься порядок підгрупи і порядок групи? Порядок підгрупи ділить порядок групи. Тобто тоді bn ділить порядок за n зірочкою. Тобто, я це запишу так, zn зірочкою дорівнює якесь число k. Порядок за n зірочкою дорівнює якесь число k помножити на порядок bn. Якби ми робили таким чином доведення для псевдопростих Ферма, то отут би ми зупинились і сказали, що k може дорівнювати одиниці. Але в нашому випадку
Оскільки ZN зірочкою ніколи не співпаде з BN, найменше значення К, яке може бути, це яке? Це двійка. Тобто ось так. І при цьому К більше дорівнює 2 за лембову, яку ми довели. К більше рівні 2 за лембову. А тоді відповідно порядок BN не перевищує порядок ZN зірочкою на 2. Можна сформулювати аналогічну теорему для псевдопростих Ферма. Але там вона буде звучати так. Нехай N складене, непарне і не є числом Кармайкла. Тоді кількість елементів а n не перевищує порядок zn поділити пополам. Але тут треба оговорочку, що воно не є числом Кармайкла, тому що для чисел Кармайкла отут k буде дорівнювати одиниці. А для псевдопростих Ойлера ми довели, що аналогів чисел Кармайкла немає.